Вітаю офіційно. Валерій Залужний отримав нову посаду. Зеленський робить кадрові зміни в Збройних силах України. А також український безпілотник встановлює новий рекорд. Давайте далі коротко по суті розбиратись, що відбувається. Безпілотний літальний апарат атакував російський нафтопереробний завод. А ви мене запитаєте, в чому же ж тут новина? Справа в тому, що атакований був нафтопереробний завод в місті Салават в Башкірі, що орієнтовно знаходиться на відстані. Слухайте уважно півтори тисячі кілометрів від українського кордону. І це вперше Україна завдала удару ПРФ на таку відстань. Голова Башкирії повідомляє, що дійсно безпілотник атакував промзону міста Салават, внаслідок чого сталося задимлення в районі однієї з установок підприємства. До речі, назва підприємства це Газпром Нафтохім Салават. Телеграм-канал База також підтверджує цю інформацію і повідомляє, що безпілотник влучив в установку каталітичного. Каталітичного крекінгу. Крекінг це механізм, який відповідає за розщеплення сирої нафти. А через атаку безпілотника влада скасувала святковий сьогоднішній концерт в салаваті. Цей, до речі, дуже такий крутий завод. А він виробляє бензин, дизельне паливо, а також інші нафтопродукти, такі як зріджені гази, бутилові спирти, пластифікатори, поліетилен, полістирол, аміак. І 99% акцій цього підприємства належать до товариства Газпромпереробка. А крім того, українські безпілотники атакували нафтобази в Краснодарському краї Російської Федерації. Далі ви зрозумієте, чому це так важливо. Були уражені дві нафтобази в селищі Юрівка біля Анапи. І вони є таким свого роду хабом або таким перевалочним пунктом для постачання пального російським військам в Криму, ну оскільки розташовані неподалік окупованого півострова. Таким чином, ще з початку року Україна регулярно завдає ударів своїми безпілотними дронами по нафтопереробних заводах і нафтобазах Російської Федерації. І такі дії можуть призвести до скорочення доходів Кремля від експорту переробної нафти. Ну а далі давайте поговоримо про те, що президент України Володимир Зеленський видав кілька указів, якими провів кадрові зміни в керівництві Збройних сил України. Зеленський своїм указом номер 309 звільнив генерала Валерія Залужного з військової служби за станом здоров'я. Іншим своїм указом номер 316 Зеленський призначив залужного послом України у Великій Британії. Таким чином, Залужний пройшов свій шлях від військового до дипломата. Звертаю вашу увагу, що призначення Валерія Зорлужного послом до Британії це не перший випадок, коли топ-представники оборонних чи правоохоронних органів переходять на дипломатичну роботу. До прикладу, екс-міністр оборони Андрій Таран. Нині посол у Словенії, екс-прокурорка Ірина Венедіктова, нині посол у Швейцарії, екс-керівник УП Укроборонпрому Юрій Гусів, посол в Азербайджані. Також Зеленський змінив командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Своїм указом номер 313 президент звільнив з посади Сергія Лупанчука, який працював на посаді від 3 листопада 2023 року. Ну а іншим указом глава держави призначає новим командувачем Сісіо Олександра Трепака. А тут дуже цікаво: новий командувач спецпризначенців Збройних сил України Олександр Трепак має позивний редут. Він вже понад 15 років служить в Сісіо, став відомим під час участі в антитерористичній операції. Зокрема, Редут не допустив захоплення міста Бахмут на Донеччині ще в червні 2014 року. Ну а потім командував обороною Донецького аеропорту. Під час боїв отримав поранення, але... Після одужання повернувся на службу. За цими подіями був знятий навіть фільм під назвою Кіборги, де прототипом головного героя був саме Олександр Трепак. І ще Зеленський звільнив з посади командувача сил підтримки Збройних сил України бригадного генерала Олександра Яковця і призначив новим командувачем Дмитра Герегу. Але саме з цієї посади... Зеленський звільнив його лише два місяці тому. Тоді замість Гереги командувачем став Яковець. Ну а тепер президент змінив своє рішення і повернув на посаду Герегу. Можливо, трохи запутано, але важливий результат. Я вам дуже дякую. Пишіть коментарі, тисніть лайки, підписуйся. До зустрічі!